Доброго дня, мої любі глядачі! Сьогодні я вам розповім казочку «Операція шовковиста веселка». Одного літнього дня дівчинка Софійка приїхала до бабусі в село і взяла свого найкращого друга Зюзю, м'якого зайчика. І вже дівчинка переночувала одну літню ніч в бабці в селі. Та зранку, коли вона сіла снідати, бабця вигукнула: «Ой, людоньки, зникли мої шовковисті стрічки! Як же тоді я тобі пошию плаття на свято?» «Не хвилюйся, бабцю, я поснідаю і піду шукати стрічки». Дівчинка поснідала і пішла в садок шукати стрічки і взяла свого зайця. Обшукала весь садок, але нічого не знайшла. Дівчинка вирішила перепочити і сперлася на яблуньку. Та яблунька відхилилася, і в землі з'явилася велика нора. Дівчинка затамувала подих, стиснула в руках свого зайця і стрибнула в нору. Подорож була не дуже довгою. Та дівчинка дуже здивувалася, коли побачила перед собою фантастичну країну. Там було так блискуче, що очі аж затьмарилися. «Де це я?» – каже дівчинка. «Ти в країні див!» – сказав якийсь голос. Дівчинка запитала: «Хто це?» «Та це ж я, Зюзя, твій заєць. Ти ожив? Як це таке можливо? В цій країні можливо все. Я тобі допоможу розкрити таємницю операції». «Якої ще операції?» «Операцію з шовковисті стрічки». «А, зрозуміло. Але куди нам йти?» «Я тебе поведу, не хвилюйся». По дорозі вони зустріли пандочку. «Привіт! Привіт! Ти не бачила шовковистих стрічок?» «Ні, не бачила. Але мені потрібна ваша допомога. Веселки щастя зникли кольольові стрічки», – говорить пандочка. «І ті, які були знайдені, також їх вклали поганці. Он вони там скачуть на своїх ходульках. Як нам їх дістати?» – питає Софійка. «Не хвилюйся, ти ж знаєш, я стрибаю вище за всіх. Пам'ятаєш, як ми в парку з тобою на батуті підстрибували? Я підстрибувала найвище. Скачи на мене і поскачемо». Дівчинка вистрибнула на зайця, і вони пострибали. Було нелегко, адже злочинці кидали назад червоні фарби, і їм було важко від них ухилятись. Але все вийшло, і вони повернули стрічки. І Зюзя сказав Софійці: «Софійко, твої стрічки знайшлися, але вони потрібні до іншої, вони потрібні для іншої справи. Забирайте стрічки, вони мені і не так вже й потрібні. Я обійдусь і без плаття, знайду якісь інші стрічки». І жителі щасливої країни вирішили нагородити Зюзю і Софійку. Вони забрали з нової веселки горщик золота. Адже, як ви знаєте, під веселкою завжди стоїть горщочок золота. Вони віддали їм його за порятунок країни. І дівчинка за цей горщочок купила собі багато різнокольорових шовкових стрічок. І бабця змогла їй пошити на свято гарне платтячко. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець і стрибунець. Вітаємо глядачів казкової майстерні на каналі Галичина. Сьогодні Настуся розповіла вам дуже красиву казочку, яку вона написала сама для вас, любі глядачі. А саме час нам перейти до майстер-класу, а він у нас буде весняно-святковий. Виготовляти ми будемо сьогодні з Настусею ось таку красиву листівочку, об'ємну. Дивіться, ось такі красиві квіточки, які відкриваються. Об'ємні і гарні. Настуся, ти сьогодні будеш виготовляти ось такі квіточки з голубого
кольору. Для того, щоб створити ось таку листівочку, вам потрібно папір, клей та ножиці. Приступаємо до роботи, будемо виготовляти разом із вами. Настуся, ти молодець, в тебе дуже красиво вийшла листівочка. Yeah. Але квіточки у нашої листівочки об'ємні і вони відкриваються. Можливо, в тебе є якась ідея, що там можна ще доробити, допрацювати? Можна туди написати якесь привітання, наліпочки, накидати всяких таких конфеті, фігурки поставити якісь. Також любі наші дітки можуть пофантазувати і зробити серединку квіточці, біленьку, жовтеньку або якогось іншого кольору. Мені здається, це надзвичайно красивий подарунок і на свята, і на будні. Тож, любі дітки, не забувайте працювати і творити власноруч, адже це завжди приносить задоволення. Правда, Настуся? Так. Тож, дивіться наші нові випуски. До нових зустрічей! Па-па!